реабілітації, то якісна доказова система реабілітації – це є пріоритетом нашої держави. І незалежно від статусу людини, інвалідності, від віддаленості, людині створюються умови для того, щоб вона отримувала доступну, якісну реабілітаційну допомогу. Якщо говорити десь там, говорити років півтора-два, то мені це дуже мало приділяно увагу, але війна внесла свої корективи, і це заставляє нас будувати ту систему, яка вкрай потрібна для людей. Щоб наблизити надання допомоги пацієнтам, які потребують для вимогнення функціоналу, Міністерство охорони здоров'я, держава визначила, перш за все, побудувати систему на базі власних, надвласних лікарень в рамках спроможної мережі. На якому сьогодні фундамент, на якому розбудовується система реабілітації Міністерства охорони здоров'я, вона є невід'ємною складовою частини доктрини України про повоєнну трансформацію, ініційовану президентом України. Тобто сьогодні система охорони здоров'я, ще раз хочу наголосити, вона розбудовується на закладах, які входять перш за все в спроможну мережу, але незалежно всі заклади можуть сьогодні це робити. Сьогодні система полягає в тому, щоб будувати таку систему, щоб людина не їхала, наприклад, там, з Полтави, їхала десь віддалене місто, ми це пам'ятаємо, що були два роки тому, як ми відправляли пацієнтів на реабілітацію там, до Львова. Да, на сьогодні є такі випадки, направляються, але основна ця допомога сьогодні отримується на рівні безпосередньо тих заходів, які є сьогодні створені реабілітаційно в області. Якщо в цілому говорити по рівні держави, то сьогодні на рівні держави 228 закладів, які власні, надкласні, яких поставлено завдання розбудувати систему реабілітаційних відділень. Це реабілітаційні відділення з ліжковими структурами ліжкового фонду 20, 30, 40, 50. Але це і до 60 ліжок, це ключові такі моменти, які є надзвичайно важливі. Ну і що надзвичайно важливо, що на національному рівні сьогодні буде побудовано, планується побудувати 6 спеціалізованих реабілітаційних центрів, які будуть займатися такими напрямками, що стосується травми спинного мозку, те, що стосується психологічної відновлення, нейротравма, політравма, скелетна реабілітація, реабілітація після ампутації, таке інше. Приблизно планується розгорнути на національному рівні 7800 ліжок. Міністерство охорони здоров'я взяло принцип розбудови системи за ізраїльський досвід, європейський, вручали багато цих досвідів, але сьогодні взята за основу ця система. Що стосується доказовості і ефективності реабілітаційної допомоги, я хотів, що ми сьогодні всі розвіяли міфи щодо такої пасивної реабілітації. Всі ми пам'ятаємо наші фізіотерапевтичні відділення, які були, де ми отримали досанваль, там, електрофорез і таке інше, комусь допомагало, комусь не допомагало, то сьогодні система доказово-ефективної реабілітації будується за принципом мультидисциплінарної команди. І це є відповідно підготовлені фахівці, які зобов'язані надавати допомогу при реабілітаційних відділеннях. Це дуже чітко виписано в ліцензійних умовах, це чітко виписано в пакетах Національної служби здоров'я, ми пізніше зупинимося на цих пакетах. Це, що ви розуміли, ще раз хочу наголосити, що електрофорез, магнітотерапія і інші, це не є сьогодні, немає ніякого відношення до